Дякую. Слава Україні! Героям слава! Ми слідкуємо! Ми все бачимо, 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 ми слідкуємо! Ганьба! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Сотні людей зібралися сьогодні на площі біля театру Івана Франка, аби висловити свою незгоду з кадровою політикою президента Володимира Зеленського. Зокрема, через звільнення міністра оборони Михайла Федорова. Бачимо багато людей, які прийшли на мирне зібрання, на протест проти цих змін. Людей багато, вони з картонками. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Ну, власне, підтримка зосереджується навколо того, що хочуть відставити міністра оборони Федорова. Але найважливішим, як на мене, є те, що насамперед чим спричинена ця відставка, тому що ініціювати відставку міністрів повинен парламент, а не одноосібно президент. Ну, це для мене така причина. О 10-й мало розпочатися засідання Верховної Ради, під час якої будуть ухвалювати рішення про звільнення. Які у вас очікування до цього рішення? Ну, я сподіваюся, що наш парламент досвідчений подіями минулого липня. Відповідно, підтримка людей і їхня думка, вона має на це попливати. А якщо ні, то повториться сценарій минулого року. Дуже пощастило, що європейські партнери також на нашому боці, в тому плані, що для них виглядає дивно, що ефективну людину хочуть відставити. А як ви тут опинились? А я йшла в метро, дивлюсь, на картонках плакати такі дуже радикальні. Я говорю, сонечки, а де ж, що зараз, що ви були з такими плакатами? Та от там мітинг. А, говорю, якщо там, то я піду. Я дуже люблю молодь. Молодь це перспектива України. І не почуть їх, це просто неможливо. Федоров! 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 Ми це не пробачимо! Ми це не пробачимо! Ви чи не військовослужбовці? Ні, Ви не військові? я збираюсь доєднатися до Сил оборони якраз, і в тому числі завдяки пану Федорову, який анонсував реформу, яка, скоріш за все, не буде імплементована завдяки його зміщенню. Тому це велика демотивація як для цивільних, так і для військових, і треба його повернути. Це воля народу зараз. І дивіться, воля народу – це перемога. Досить її саботувати. В тому числі тут згаданий Сирський, який має понести відповідальність за Скалу і за злочини Скали, яку він толерує і продовжує тримати такою, якою вона є. Це його рішення. Далі я не встиг дописати Федорову дати можливість продовжувати армійську реформу. Це те, чого вимагає народ, і це те, чого хоче народ. Пишуть військові, що вже є позитивні зміни. Прибирати його зараз – це саботаж нашої оборони. І це саботаж нашої перемоги. Ось моя думка. Ви хотіли скористатися новими контрактами, аби долучитися до Сил оборони, правильно? Саме так. Я побачив, що є тепер якась визначеність. Я довго до цього йшов і нарешті готовий доєднатись. Що тепер чекає нас? Це велике питання.
Можна поспілкуватися? Чоловік військовий, він не може давати коментарі. Можу я дати? Да, давайте. Скажіть, чому ви сьогодні? Тому що ми проти рішення міняти Федорова як міністра оборони. І ми вважаємо це рішення аутоімунним для влади. Ваш чоловік військовий, чи розповідав він, як останні півроку змінили армію? Ну не тільки він, і в нас багато оточення військових, що стали більш ефективніше, воювати стали дронами. Тобто це все очевидні речі, і удари в тил ворога це теж не просто співпадіння. Тому ми пов'язуємо все це, що з реформою Федорова. Найбільший страх у вас від зміни міністра чи від зміни міністра на конкретно Клименка? Мені здається, постійні перестанови у владі, вони неефективно впливають взагалі, тому що я сама менеджер і не може людина показати результат за 7 місяців, навіть за рік. Ну, тобто це в сучасних умовах це неможливо. І мені здається, все це тасування, воно просто неефективне. Це не можна так робити. Тому мені здається, навіть не просто на конкретну людину, хоча і той кандидат, якого зараз озвучили, ну це просто абсурд. І саме рішення змінювати міністрів так часто. Всі наші бізнесмени, всі наші Порошенки, Тимошенки, я ж це пам'ятаю з 90-х років, як це все почалося, як ми виходили на Майдани, як ми видобували цю незалежність. Я ходила взагалі на всі Майдани, я підтримувала все. І я вважаю, що це правильне рішення, я вам і пишаюся. А як ви думаєте, чому президент Володимир Зеленський вирішив змінити міністра, який має ось таку підтримку? Я проти Клименка, я адвокат, і я хочу сказати, що такої правової системи, як у нас сьогодні, не було, такого позорища не було давно. В адвокатурі з 90-го року. Тому добре знаю, як працювала та поліція і як працює ця поліція. Стидовище. І я вважаю, що там Клименко зовсім не потрібен. Я б його взагалі звільнила. Просто звільнила. Він не самий гірший міністр. У нас такий є шамер недолугий, який прибив Київ просто. Оце два. До Європи від совка! До Європи від совка! До Європи від совка! Ганьба! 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 Я ще з минулого року просто вирішив купити гучномовець. Тобто про те, що планується сьогодні масове зібрання, ви дізналися як із соцмереж? Да. Притом мені дружина взагалі сказала в іншій країні, я трошки був поза соцмережами, а тут сказала. Ну і да. А це ще з минулого року. Тому готуватись мені не сильно треба було. Я чую відгуки моїх друзів військових, які говорять, що за ці півроку стало краще. Можливо, не Федоров, можливо, люди, які його оточують, покращили стан. Але він флагман покращень, тому його прибирати – це безглуздо. Нам не все одно! Нам не все одно! Нам не все одно! Я хотіла запитати за ваш плакат. Простий. Розкажіть просто більше, будь ласка. Я так думаю, зрозуміло все. Так, Ліза, я буду Ми на
народ, за нами сила! Ми народ, за нами сила! Добрий день. Скажіть, ви сьогодні в повному складі своєї родини, правда? Саме так. З тих рішень, які впроваджував Михайло Федоров, що вам найбільше відгукується? Мені в першу чергу відгукується в цілому його, можна так сказати, політика, його в цілому стратегічний підхід до всіх рішень, до яких так чи інакше було дотичне Міністерство оборони. Буквально перше, що він зробив, дуже швидко це заблокував Starlink росіянам. Це стало для них фатальною ситуацією абсолютно. Я був на напрямку в момент, коли це сталося, і я, як і всі мої побратими, відчули тоді дуже сильне полегшення. І воно, ми там очікували, що от зараз там 3 недільки, місяць, 2 місяці вони знайдуть якесь рішення, вони знайдуть вихід, вони його ніфіга не знайшли. Коли його призначили, це була перша думка, яка мені прийшла в голову, що нарешті у нас зміниться головнокомандувач, коли у нас призначили нового міністра оборони. Але чомусь йому це не вдалося, і зараз ми бачимо, чому. Я собі не уявляю, що зараз відбувається з моїми побратимами на позиції. Мені дуже страшно за них, якщо чесно. Якщо все це пройде далі, мені дуже страшно за своїх побратимів. І за себе, власне, тому що я не збираюся йти з війни, у мене зараз закінчився контракт, є певна відстрочка, і я знаходжусь вдома, налагоджую свої справи. Слава